Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про тиждень, що минає. Перш за все, хочу подякувати усім нашим бійцям, усім, які надзвичайно хоробро, а на найбільш гарячих точках фронту просто такими надлюдськими зусиллями стримують ворога. Російська армія не змінить свою тактику. Ми розуміємо, окупанти знають, що програють українцям в прямих боях, поступаються в майстерності, і тому ворог робить таку ставку на артилерію і тотальні обстріли. Вони намагаються зруйнувати все перед собою і зайти на руїни. Я вдячний кожному і кожній, хто в таких умовах все ж стримує окупантів на Донбасі, на Харківщині, на Миколаївському напрямку, всюди, де зараз найбільш гостре протистояння. За цей тиждень Збройні Сили України і наша розвідка досягли сильних результатів у знищенні логістики російської армії, тилових баз окупантів. Кожен удар по складах боєприпасів ворога, по їхніх командних пунктах, по скупченнях російської техніки рятує життя всіх нас, життя українських військових і цивільних. Звичайно, я дякую партнерам, усім, хто постачає Україні необхідну зброю. Зокрема, цього тижня був погоджений черговий пакет підтримки від Сполучених Штатів, який включає в себе і боєприпаси для «Хаймерсів». Дуже дякую. Всі вони використовуються максимально точно і з користю для загальної стратегії нашої оборони. Робимо все, щоб отримати ще більш ефективної і сучасної зброї. Вдалося відновити морський експорт української агропродукції. Наші порти у Чорному морі знову працюють. І хоча поки що дуже рано давати загальні оцінки цього процесу, все ж можна сказати, що це позитивно і для нас з вами, і для усіх наших партнерів. Проте ключовий ризик безпековий досі не знято. Загроза російських провокацій і терактів залишається. Це мають усвідомлювати всі. Але якщо партнери виконають свою частину зобов'язань і гарантують безпечність постачання, це дійсно вирішить глобальну продовольчу кризу. І маємо не забувати, що відновлення нашого морського експорту стало можливим завдяки передусім нашим воїнам, усім, хто захищає Одещину і забезпечив звільнення Зміїної. Це просто герої всі. Протягом тижня значно розширили можливості для України на африканському напрямку. Були і нові контакти з лідерами держав, і спілкування з журналістами. Я продовжу цю роботу наступного тижня. Запланована ще серія переговорів. На жаль, маємо значне загострення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. Російські терористи стали першими у світі, хто використовує для терору атомну станцію, найбільшу в Європі. Будемо звертати увагу світу на це і наполягати на нових санкціях для Росії за створення такої глобальної загрози. І попри те, що російські обстріли атомної станції є одним з найбільш небезпечних злочинів проти українців та усіх європейців, проти права на життя кожної людини, чомусь немає звіту і навіть просто повідомлення від Amnesty International про це. Дуже красномовне мовчання, яке ще раз вказує на маніпулятивну вибірковість цієї організації. За цей тиждень є нові санкційні кроки від Канади і Сполучених Штатів. Важливе рішення ухвалено Швейцарією щодо підтримки 7-го санкційного пакету ЄС. Загальна тенденція на посилення санкцій залишається незмінною і буде і надалі збільшувати для держави-терориста ціну за цей терор. Терор проти нашого народу. Хочу подякувати усім, хто розвиває нашу державу і розвиває благодійну платформу United24, усім амбасадорам цієї платформи, Андрію Шевченко, Еліні Світольні, Ліву Шрайберу, гурту Imagine Dragons, Демні. Цього тижня підбували підсумки 3 місяців роботи United24, зібрано понад 6 мільярдів гривень внесків на відбудову, на обладнання для лікарень, на закупівлю автівок швидкої допомоги. Закуплено вже десятки швидких. Вже є і перший гвинтокрил, куплений за кошти, зібрані United24. Він буде використовуватись для порятунку поранених. Вдалося залучити допомогу з понад сотні країн. Один з найбільш відповідальних напрямків на серпень і вересень – це реалізація нашого Fast Recovery Plan. Те, що необхідно зробити на звільненні від ворога території, щоб дати людям умови для нормального життя і підготуватись до осінньо-зимового сезону. Загалом вже звільнено 1060 населених пунктів. І абсолютна більшість з них потребує значних відновлювальних робіт, розмінування, будівництва соціальних об'єктів. І я дякую усім нашим партнерам, які долучились до відповідних робіт. Зокрема, цього тижня делегація Естонії відвідала райони Житомирської області, які допомагали
допомагає з відновленням. Естонія першою в рамках Fast Recovery Plan обрала об'єкти для фінансування. Працюємо з дипломатами і компаніями щодо усіх інших областей, які потребують підтримки і відновлювальних робіт. Віримо у наших захисників, допомагаємо обороні, зберігаємо єдність і робимо усе для перемоги України. Вона буде. Вічна слава нашим воїнам. Слава Україні!